Міністр енергетики Литви Дайнюс Крейвіс оголосив, що Литва передасть Україні обладнання для відновлення пошкодженої енергоінфраструктури з Вільнюської теплової електростанції та частину устаткування з давно закритої Ігналинської атомної електростанції. Литовська влада планує передати обладнання з Вільнюської ТЕС, яка не працює з 2016 року, а також частину устаткування з Ігналинської АЕС та складів енергетичних компаній. До України також відправлять трансформатор на 30 кВт. За словами литовських посадовців, Вільнюська ТЕС знаходиться у стані профілактичної роботи, і обладнання випробовується відповідно до планових графіків. Ми готові надати всю необхідну допомогу. У Харкові більше 80% енергомережі зруйновано, як теплопостачання, так і електроенергія. Якщо ми не надамо підтримку, українці не зможуть відновити мережу до початку зими, і це буде надзвичайно складно, підкреслив Крейвіс. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!